Вітаю в ефірі новини «День за днем». Далі будемо говорити про наступні події. У Кропивницькому СБУ затримала на хабарі інспектора патрульної поліції. Операцію провели спільно з слідчим відділом прокуратури області та підрозділом внутрішньої безпеки Нацполіції. Про це повідомила прес-секретар СБУ в області Марина Яковенко. Правоохоронці встановили, що лейтенант поліції вимагав від місцевого жителя 6 тисяч гривень за непритягнення до адміністративної відповідальності за їзду на авто у нетверезому стані. Гроші попросив перерахувати на банківську картку родича. Оперативники спецслужби затримали поліцейського поблизу місця роботи після зняття всієї суми хабара. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру у скоєнні злочину та обрання міри запобіжного заходу. У Кропивницькому стався конфлікт матері загиблого військовослужбовця з водієм маршрутки. Жінка хотіла безкоштовно проїхати, натомість лишилася без посвідчення. Його, як розповіла її невістка, водій викинув у вікно. Перевізник свою провину не визнав, розповів, що пожартував. Хто винен у конфлікті, розбиралась Інна Примак. Ця історія трапилась на 134-му маршруті. Пасажирка дала водієві посвідчення матері загиблого учасника АТО. Воно дає право на безкоштовний проїзд. Та скористатись ним не змогла. Про це в мережі розповіла її невістка, дружина загиблого учасника АТО Ігіта Гаспаряна. Сьогодні мама вирішила проїхати в маршрутці, показала посвідчення. Він його вихватив з рук, почав сміятися та сказав, що викинув його. Каже, ідіть та заберіть його на вулиці. Я не розумію, над чим тут сміятися, що в неї син загинув. Водій маршрутки розповів, посвідчення не викидав, невдало пожартував. Я взяв посвідчення подивитися, на що у відповідь отримав, де моє посвідчення. Віддай назад, не маєш права. Там людей багато було в салоні. Я їй кажу, нема вашого посвідчення, я його викинув. Це все відбулося за 23 секунди. Я пожартував просто, я віддав усе назад. Поспілкуватись безпосередньо з жінкою нам не вдалося. Невістка розповіла, що та погано почувається. Ми зв'язались із старшим сином жінки. Він підтвердив, посвідчення матері водій віддав руки, але дуже образив. Це ж не жарт, ви розумієте? Це ж не хлопець якийсь молодий, а жінка. Такі посвідчення людям просто так не видають. Тому вона й образилась. Вона мені телефонує, плаче, переживає, чому так вийшло. В управлінні транспорту провели розслідування інциденту. Керівник Олександр Вергон розповів, поведінку водія розцінюють як нетактовну. На даний час керівництво підприємства, ми зі свого боку рекомендуємо вжити заходів вичерпних до цього водія і до подібних випадків. Це чи застосувати адміністративні заходи, чи взагалі розірвати трудову угоду з даним водієм. Відреагували на подію активісти та колишні учасники АТО. Вони разом поїхали на підприємство, де працює водій. Розмова відбулась на підвищених тонах. Ця мама втратила сина, і ти його не повернеш жартами. Не хочу чути, що ти їй пояснював. Думав ти чи ні, це твоя проблема. Водій разом з керівництвом підприємства розповів, планує зустрітись з ображеною жінкою, хоче вибачитись і владнати стосунки. Інна Промак, Олександр Донцов, «День за днем». Ветеранів АТО у Кропивницькому повертатиме до мирного життя спілкуванням з дітьми, а також за допомогою бджіл та зброї. Про заходи з психологічної реабілітації бійців під час прес-конференції розповіли керівники проєктів з підтримки воїнів АТО. Зокрема, вояків залучатиме до проведення обласних змагань серед школярів захисник Кіровоградщини. За словами координатора проєкту Олега В'єтрова, спілкування з дітьми позитивно впливає на психологічний стан військових. У обласному госпіталі для ветеранів війни учасникам АТО пропонують пройти оздоровчий відпочинок на бджолиних вуликах. Також на базі госпіталю створюють кімнату соціальної адаптації, де з вояками будуть проводити роботу психологи. Отримати психологічну розрядку, пострілявши з бойової зброї, бійцям запропонують військовий інструктор Дмитро Борисенко. Ми будемо проводити змагання із стрільби, давати їм можливість постріляти, прочувствувати себе потрібними. І це, мабуть, один із видів таких реабілітацій. Таку програму використовують і в Америці, і в Європі. Кругом воно дійсно хорошо себе показує. Не факт, що вони це будуть колись використовувати, так, цю роботу зі зброєю ще колись в житті, але оця впевненість, що вони зможуть це зробити, це додає такої психологічної стабільності, розумієте, внутрішньої для чоловіка, який воював і який може, кожен, хто воював, розуміє, що це може повторитися, тому що, на жаль, війна не закінчилася.
На Кіровоградщині висадили нові дерева. Акцію з озеленення влаштували спільно волонтери, громадська рада облдержадміністрації, небайдужі активісти та лісівники. Місце для висадки обрали не випадкове. Це пальчикове урочище Бірківського лісництва, ще відоме як урочище Чорного Ворона, неподалік від села Розумівка Олександрівського району. Саме тут відбувалися історичні бої часів Української революції 1917-1921 років. В останні роки ділянка стала місцем суцільної вирубки, тож кількадесят волонтерів вирішили висадити тут близько 7 тисяч саджанців дуба звичайного. Досягнуто домовленість, що більше в цьому урочищі суцільних рубок не буде, будуть тільки санітарні рубки тих дерев, які потребують вичищення. От. Тому сьогодні ми в тому числі закладаємо тут іще один пам'ятник. Цей ліс вже є пам'ятником, вже є історичним свідком тих подій, а сьогодні оця ділянка, вона буде своєрідним пам'ятником тому небайдужості громадськості, небайдужості людей. Вуличний поетичний марафон організували учні 6-ї міської школи Кропивницького. Його учасниками стали близько півсотні охочих почитати вірші поетів різних національностей. Вуличні читання організували поряд із центральним входом до навчального закладу. Тут розмістили книги поетів різних національностей та мікрофони. Усі охочі могли обрати собі поезію та прочитати її. Акцію під назвою «Ми різні, ми рідні» ініціювала керівник шкільного гуртка «Євроклуб» Світлана Шпак, аби виховувати в молоді толерантне ставлення до різних національностей. У закладі навчаються учні близько 10 різних національностей. Вуличні читання відкрила п'ятикласниця Вікторія Чорноморець молдавською поезією. Тривали читання понад 3 години. Сьогодні я читала вірш «Приєтену» про друга на молдовській мові. Там розповідається про те, що друга не можна ні купити, ні продати. І це як город без води. Вірші різних авторів, різних національностей. Тобто це і Молдова, це і грузини, це і поети Казахстан, і єврейські поети, і поети польські. Тобто за бажанням у нас є достатньо літератури, з якої можна це все вибрати і почитати. Українською мовою є переклади, будуть дітки, які будуть читати вірші польською мовою, є дітки, які будуть читати вірші турецькою мовою, азербайджанською мовою. Цією новиною випуск ми завершуємо. Далі зустрінемось у вечірньому випуску «День за днем». Залишайтесь з нами.